Оновлений ЦНАП запрацював у Миколаївській громаді. Понад 34 тисячі жителів зможуть отримати там 305 адміністративних послуг. Центр надання адмінпослуг Миколаївської міської ради почав свою роботу у 2021 році. Проте відтепер ця установа розташована у належному для роботи приміщенні. Його капітально відремонтували. Окрім ремонту, сюди придбали меблі, комп'ютерну техніку, встановили відповідні інформаційні матеріали. У ЦНАПі працюватимуть 12 людей, а ще 10 віддалено у старостинських округах. Вартість проекту 300 тисяч гривень, і це кошти місцевого бюджету. І до спортивних новин.